Ролі першого плану змінились. Лікарі, медсестри, санітари. У головних ролях звичайні люди, від яких раптом залежить усе. Хочуть вони цього чи ні? Щодня вони ризикують своїм життям, безпекою своїх родин, здоров'ям своїх дітей, щоб рятувати наших. Ми відступаємо на другий план. І все, що нам треба робити – бути свідомими та відповідальними. Хочемо ми цього чи ні? Герої нашого часу, втомлені і суворі, щодня йдуть у переповнені хворими приймальні інфекційних, знаючи, що це ще не кінець. Бути вдячними всім медпрацівникам – це найменше, чим ми можемо їм допомогти. Ми з вами. Ми дякуємо вам. Ми віримо у вас. І чекаємо лише добрих новин.